Добрий день, телеканал ТВ. Можна до вас? Звичайно. Дуже раді. За бажання дихати свіжим повітрям, а не автомобільними викидами, ці люди готові пожертвувати багато чим. А почали з власного часу. Більше двох десятків чоловіків та жінок по черзі ходять сюди, як на роботу. Є графік, щоденно він складається, люди, як не можуть в той чи інший час, вони вносять свої корективи. Це рівно 2 години кожний чергує, починаючи, цілодобово. Якщо хтось запізнюється, він тоді попереджає, і хтось, хто в нас тут ближче живе, ми його підстраховуємо. За місяць вони переживали різне. У 20-градусний мороз разом грілись на вулиці біля вогнища, а потепління заставило потурбуватись про дерев'яну підлогу. Намет сильно підтопило. Тоді дошки несли хто звідки міг. Допомагають протестувальникам і однодумці. Хто сировиною для буржуйки, інші одягом та продуктами. Був такий випадок, що один мужчина приїхав, подивився тут, якраз були ті 30-градусні морози, поїхав другий раз, приїхав, привіз куртки, якісь ботинки, якісь світера там, значить, да. Інші люди приносять пакунки з консерваціями, з сало, там їжу всяку. Орендар цієї землі фірма «Агата» мовчить. За місяць тут ні разу не з'явилися її представники, так як і не дали відповідь на пропозицію міського голови побудувати заправку в іншому місці. Тим часом адвокат протестувальників заявляє, нарахував більше десятка грубих порушень з боку «Агати» і подав скаргу до прокуратури. Звернення до Рівненської обласної прокуратури з вимогою витребувати документи від всіх державних органів, провести перевірку, вжити заходів прокурорського реагування і відповідно для того, щоб зупинити це незаконне будівництво. Відповідь прокурор має дати протягом місяця, який збігає 15 березня. Басівкутці кажуть, незалежно від того, який буде висновок, тобто порушить чи не порушить кримінальну справу, проти хочеш звести заправку, вони стоятимуть до кінця. Ми будемо боротися проти будівництва автозаправочної станції до того часу, поки нам не дадуть позитивну відповідь проти будівництва. Ірина Василовська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».